Якщо раніше головними світовими автомобільними ринками були Америка та Європа, там задавали тренди, там вирішувалося, яким буде майбутнє масових машин. Але часи змінюються. Сьогодні головний фокус змістився на Китай. Саме тут розгорається найзапекліша боротьба за покупця. І тепер все частіше саме Китай стає точкою тяжіння світових автогігантів. І не дивно, ринок величезний, стрімко розвивається, а попит на гібриди та електромобілі тут особливо високий. Подивіться самі. Бренди на кшталт Mazda чи Toyota вибирають саме китайські автосалони для прем'єри своїх глобальних моделей. При цьому деякі моделі створюються практично спеціально для китайського покупця з урахуванням місцевих потреб та вимог. Tesla, Volkswagen та Audi вже давно демонструють, що Китай для них не просто ринок, а зона стратегічної уваги. Останній приклад – Tesla з її подовженою версією Model Y або універсал Audi E5, який показали саме для Китаю. До цього списку тепер приєдналася і Volvo. Компанія вирішила повернути ім'я колись популярного універсала XC70, але у новому форматі, у вигляді кросовера, орієнтованого насамперед на китайського покупця. Днями в Китаї відбувся повноцінний дебют моделі. Нарешті розкрито майже всі характеристики та деталі інтер'єру, які останні місяці ретельно трималися у секреті. Багато хто відразу скаже, китайські Джилі вже давно викупили Volvo. Але не поспішайте вішати ярлики. Джилі, звичайно, власник, але за розробки, якість та виробництво тут відповідають саме шведи. Отже, говорячи про нове авто, ми говоримо про поєднання шведської надійності та ресурсів великого китайського концерну. Під капотом – потужна гібридна установка, яка розвиває до 462 сил і пропонується як у передньопривідній, так і повнопривідній версії, а запас ходу до 1200 км на одному баці. І хоча спочатку кросовер буде орієнтований на Китай, у Volvo не виключають, що він може з'явитися і в Європі. Кросовер побудовано на модульній платформі SMA, яка вже використовується на інших моделях концерну Geely. На вибір запропонують дві версії підключаємого гібрида. В основі обох лежить 1,5-літровий турбований двигун потужністю 163 сили і 255 ньютон-метр крутного моменту. Хоча в основному він працює як генератор та заряджає акумулятор, в деяких ситуаціях, коли потрібна максимальна продуктивність, двигун може безпосередньо передавати тягу на передні колеса через 3-ступеневу гібридну трансмісію. Основну роботу, як і в усіх сучасних гібридів, виконують електромотори. У базовій версії він один і розташований на передній осі, видаючи 145 сил. Загальна потужність системи досягає 318 сил, а розгін до 100 км на годину при масі 2110 кг займає 8 секунд. Батарея на передньопривідних версіях виконана за технологією літій-залізофосфат і має ємність 21,2 кВт-години. Цього вистачає, щоб проїхати до 116 км чистою електрикою за оптимістичним китайським циклом. Для тих, хто хоче повний привід, передбачено версію з додатковим мотором на задній осі потужністю 212 сил. Сумарна потужність такої установки досягає 462 сил, і кросовер масою 2275 кг набирає сотню за 5,3 секунди. Акумулятор у повнопривідної версії вже марганець-нікель-кобальт з ємністю 39,6 кВт-годин, причому, як і менша батарея, від Kettle, що забезпечує електричну далекобійність до майже 200 км за китайським циклом, а в гібридному режимі заявлено пробіг до 1200 км. Витрата палива в гібридному режимі при повністю зарядженій батареї виробник оцінює всього 1,3 літри на 100 км. Максимальна швидкість, як і у всіх сучасних моделей Volvo, обмежена на позначці 180 км на годину. При цьому передбачена швидка зарядка постійним струмом, за допомогою якої можна поповнити батарею з 0 до 80% за 23 хвилини. Ще одна цікава можливість – гібрид може живити зовнішні пристрої потужністю до 6 кВт, що зручно під час виїзду на природу та кемпінг.
Всередині нового кросовера від Volvo відчувається, так би мовити, суміш скандинавського мінімалізму та сучасного підходу, який притаманний багатьом китайським моделям. При цьому інтер'єр явно відрізняється від останніх Volvo на зразок XC60 або 90. Цифрова частина салону включає 12,3-дюймовий дисплей водія та великий 15,4-дюймовий центральний екран. Горизонтальний формат останнього дозволяє одночасно тримати перед очима навігацію та керувати іншими функціями автомобіля, принаймні так говорить виробник. Також доступний великий 92-дюймовий проєкційний дисплей з доповненою реальністю. Кількість фізичних кнопок зведена до мінімуму, навіть на двоспицевому кермі їх майже немає. Зате є цікаві та практичні рішення. Багатофункціональна центральна консоль може розділяти простір між передніми сидіннями або залишати його відкритим. З-під переднього підлокітника висувається кришка з натурального дерева ясеня, утворюючи зручне місце для зберігання або невеликий висувний столик, який закриває два підстаканники. Також на консолі передбачені майданчики для бездротового заряджання телефонів. Для любителів якісного звуку передбачена опціональна аудіосистема Harman Kardon на 23 динаміки. Передня панель виконана із поєднання тканинних матеріалів, а в дверях та сидіннях є зручні ніші для зберігання, щоб усе потрібне було під рукою. Сидіння обтягнуті штучною шкірою, а топових версіях шкірою Nappa. Фірмові, ергономічні передні сидіння з рівномірною підтримкою від плечей до стегон. Вони розраховані на комфорт в далеких поїздках. 12 електрорегулювань, включаючи поперекову підтримку та пам'ять положень, дозволяють налаштувати їх під себе. Передні сидіння оснащені також підігрівом та вентиляцією. Додатковий затишок в салоні доповнює 6 варіантів фонового підсвічування, натхненних скандинавською природою. Крім того, кросовер отримав покращену систему очищення повітря. Вона постійно відстежує рівень шкідливих викидів зовні. Якщо концентрація забруднювачів стає занадто високою, автомобіль автоматично закриває повітрозабірник, щоб пасажири дихали чистим повітрям. Багажник пропонує 408 літрів простору за задніми сидіннями та може бути розширений до 1456 літрів при складеному другому ряді сидінь у співвідношенні 60:40. Volvo розробила XC70 із колісною базою розміром 2895 мм, і це на 30 мм більше, ніж XC60. Його довжина становить 4815 мм, що на 107 мм перевищує довжину меншого кросоверу, висота – 1650, а ширина – 1890. Дорожній просвіт автовиробник не називає, вказуючи тільки, що він збільшений, але якщо брати за орієнтир XC60, де він становить 214 мм, то можна припустити, що кліренс у новинки буде на такому ж рівні. Кути в'їзду та з'їзду на рівні 18 та 21 градуса. Новинка оснащена амортизаторами із змінним демпфуванням залежно від умов дорожнього покриття. Зовні новинка від Volvo вирізняється фірмовими Т-подібними фарами, стилізованими під молот Тора. Спереду немає звичної решітки радіатора. Її замінив гладкий щит, що підкреслює електричний характер авто. Ззаду все чітко і геометрично. Вертикальні ліхтарі, плавна лінія даху і подовжена колісна база роблять силует більш витягнутим і збалансованим. Нижня частина кузова обведена хромованою вставкою, а колеса можуть бути від 19 до 21 дюйма залежно від комплектації. Усі моделі бренду давно зарекомендували себе як взірець безпеки, і новий автомобіль не стане винятком. Він отримає цілий набір сучасних систем активної безпеки, покликаних не лише полегшити водіння, а й запобігти потенційно небезпечним ситуаціям. XC70 оснастять технологією SafeSpace, яка постійно стежить за ситуацією на дорозі. Радари, камери та датчики допомагають вчасно помітити небезпеку та за необхідності пом'якшити наслідки зіткнення. Особливо корисно це у місті, де навколо постійно з'являються пішоходи та велосипедисти. Наприклад, функція сповіщення про відкриття дверей підкаже, коли безпечно вийти з машини.
Для зручності водія кросовер пропонує розумні помічники, автоматична зміна смуги руху, допомога при паркуванні та активна навігація. І найприємніше, всі ці функції можна підтримувати в актуальному стані завдяки оновленню по повітрю. Однак у Volvo не покладається лише на датчики та радари. Безпека пасажирів тут будується на міцній конструкції каркасу. У поєднанні з ременями та подушками безпеки, а також з енергопоглинаючими зонами спереду та ззаду, все це допомагає пом'якшити наслідки при зіткненні. Каркас розподіляє силу бічного удару, а конструкція сидінь знижує ризик травм при зіткненні ззаду. Виробництво нового кросовера Volvo XC70 вже налагоджено у Китаї, і повноцінний старт продажів заплановано на 26 вересня, але попереднє замовлення можна оформити вже зараз. Базова версія з переднім приводом коштує від $42 тисяч, а за варіант з повним приводом доведеться викласти від $46 тисяч. Компанія поки не розкриває точних планів щодо виведення XC70 на інші ринки, в тому числі і Європу, але не виключає такої можливості у майбутньому. Друзі, дякуємо за перегляд. Підтримка українського контенту зараз як ніколи важлива, тому, будь ласка, залишайте коментарі, це допомагає відео поширюватися і привертати увагу нових глядачів. А також нам завжди цікаво знати, що ви думаєте про новинки. Якщо відео сподобалось, поставте вподобайку і не забудьте підписатися на канал, якщо ще не зробили цього. Це дуже мотивує робити ще більше якісного контенту для вас. Тож, до нових зустрічей!